Триває ЄТР на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1. І з нами на зв'язку поетеса, волонтерка Тетяна Яровицина. Вітаємо в ЕТРі. Вітаємо. Вітаю, дорогі українці. Привіт. Бачите. Нещодавно відбулася, в нас є дуже хороший, свіжий, такий хороший український, духовний, поетичний інфопривід, так, це акція «Національний тиждень читання», організована Українським інститутом книги. А так як ти працюєш саме в бібліотечній справі, так, то тобі взагалі книга дуже близька. І цікаво тут дізнатися все, от яка від цих акцій реакція аудиторії? Про що говорити потрібно взагалі, про що говорять зараз поетичне слово так на подібних заходах, от до чого закликати, що ви презентуєте і взагалі як публіка сприймає такі подібні акції, зібрання. Ну тут цікаво все, тому що насправді дійсно українське слово зараз потужно розвивається, так, і ми повинні тримати дійсно його в своїх творчих руках. От яким чином це робиш ти? Це дуже цікаве питання. Насправді, Національний тиждень читання – це досить така молода ініціатива і започаткована, наскільки я пам'ятаю, це було десь в районі 21-го року, коли у нас була пандемія. І це було, напевно, це був останній тиждень грудня. І ідея була така, щоб попереду свята, і люди мають робити подарунки, мають читати, у них буде час почитати на канікулах, на святах. І якось таким чином заохотити українського споживача купувати українські книжки, підтримувати наших виробників, дати розвиток українським видавництвам. От. І це була дуже така цікава подія. Активно долучалися бібліотеки України, проводили різні активності, різні флешмоби, різні. Тоді було це кольорові читання, тоді це були, ой, дай Боже, пам'яті, так це давно було. Багато цікавих активностей. І український Фейсбук, соцмережі заясніли інформацію про українські книжки. Це була непересічна подія насправді, тому що ми дуже оминали, так хибно оминали увагою саме українську книгу. Ми всі розуміємо, що ми мусимо фінансувати саме наш український продукт, наш український контент. Інакше це просто зробить за нас ворог чи сусід непевний, чи ще на той момент це було поки що зовсім не так, як зараз, але вже ми знали ціну. От. А власне в цьому році під егідою «Бути своїми» ми доносили до української громадськості у відеочитаннях, у невеличких відеоробликах книжку видатної української постаті, видатного економіста, мецената, діяча Богдана Гаврилишина. І це була така акція, промоція його книжки спогадів «Залишаюсь українцем». Насправді дуже цікава була і досвід, і гідний по глибині опрацювання саме цієї особистості, тому що його доля склалася дуже непросто, але попри все він знав, що Україна мусить мати майбутнє, і його
планами. Його він мав на меті розвиток саме молодіжних ініціатив і підтримував українську молодь, яка насправді дуже іде далеко попереду. Вона знає багато мов, вона освічена, вона народилася уже в незалежній Україні. І це зовсім не та, не те покоління, якщо навіть порівнювати з нашим. Тому він знав, що треба ставити саме на мову. І саме свідомі... Так, раз ми вже згадали щодо молоді і дітей, крім дорослих, так ще проводяться такі творчі читання і для дітей. І там ти береш насправді таку активну участь вже зі своїми книжками, зі своєю поезією, так, з такими цікавими назвами, як, наприклад, нещодавно анонсували про те, що буде Різдвозавр, так. От що такого хочеться зробити для дітей хорошого, і як оці читання відбуваються? Ну, насправді це творчі читання в нашій бібліотеці, центральній бібліотеці Солом'янки. Солом'янського району міста Києва імені Григорія Сковороди. Це, знаєте, такі зараз, це не просто читання, це зараз антистрес. Ми всі перебуваємо в дуже таких непевних умовах, ніхто не знає, що буде за хвилину, за півгодину. Люди втомлені, зморені, батьки виснажені, вони не дають своїм дітям тієї уваги, потребують діти, і приходять батьки з дітьми, сідають невеличким колом, і ми читаємо саме українські переклади дуже популярних книжок світових, які люблять діти. Минулого разу це була «Шоколадна фабрика», майбутнє читання це буде «Різдвозавр», Летчера. Хочеться принести трошки дива, трошки радості в їхнє життя, хочеться їх розговорити, хочеться дати їм змогу намалювати персонажів, похвалитися цим. Це своєрідна арт-терапія, розвантаження. І при цьому батьки сидять і також слухають дитячі казки. І хочеться згадати, на початку повномасштабного вторгнення казали дорослі люди, що вони, щоб трошки знайти якийсь ресурс, вони читали дитячі книжки. Це теж така дуже цікава, несподівана таке явище. І хто з нас думав, що ми будемо певний час відпочивати від серйозних книжок, перемикатися на дитячі. А щодо мене як авторки, так я долучалася окремо до відкритого уроку. Ми розбирали так мою творчість, діти читали мої вірші. Є Ольга Ходацька, така дуже, дуже талановита, дуже потужна українська педагогиня, просвітянка. Вона запросила до себе на відкритий урок, і я рада пристала. А вона одна із авторів серії української літератури в коміксах. Це взагалі такий проєкт. Ми презентували нещодавно його в нашій бібліотеці. І це дуже потрібно. Знаєте, коли з твору вибирається найголовніше, подається це дуже сучасно в світі наших історичних подій, промальовується і ці комікси можуть бути доступними онлайн, і я сподіваюсь, скоро вийдуть в паперовому варіанті книжки. Дуже цікава ідея, насправді, сучасна, так, і я думаю, вона така яскрава. Ну, цікаво було б, насправді, авторку запросити теж в етер і розказати про це все, але ми сьогодні знайомимо наших глядачів і слухачів з твоєю творчістю, і в тебе є збірки «Я буду тінню твоєї світи», так, і «Тендітна сила», це, я так розумію, вже свіжа збірка. Розкажи про них, що ти хотіла там увічнити, які сенси закласти. Ну, те насправді, і те,
теми і теми дуже такі цікаві, так, наприклад, та ж сама «Я буду тінню твоєї світу», ну, світи, тобто, ну, щось хотілося цим сказати, що хотілося сказати? Насправді, тендітна сила, вона видана в видавництві «Смолоскіп» 17-го року, там зібрані вірші, які стосувалися України і власної такої болючого процесу ідентифікації від 2013 року. І ця книжка, яка мала би бути набагато грубішою, я прийняла вольове рішення розділити на дві частини. Тендітна сила, це стосувалося суто України, і вона вийшла 17-го року, а все, що стосувалося слабкості, жіночності, якихось пошуків особистісна, вона була видана 2019 року, а назва прийшла сама собою, тому що в той час я присвятила кілька років міжнародному проєкту конкурсу «Тарас Шевченко єднає народи», і там за цей час взяло участь дуже багато учасників з 60 приблизно країн світу, і поезії Тараса Шевченка лунали близько 62 мов, я пам'ятаю. Оскільки ми дуже активно комунікували з українською діаспорою, склалося враження, що світ насправді не такий вже й великий. От. І ця назва прийшла, що я буду тінню твоєї світи, тому що на той момент мене розривало. У мене була хвора мама, маленька дитина, проекти, конкурси, волонтерська діяльність, війна, проєкт непереможний від початку війни. Тобто це все забирало дуже багато ресурсу насправді. І тому був одноіменний вірш, який став назвою книжки. А остання книжка, власне, я не знаю, я не планувала її видавати, оскільки зараз ресурсу небагато, але в жовтні минулого року, коли на Україну дуже активно полетіли ракети, тоді я зрозуміла, що всі вірші, які я написала, я мушу укласти якісь такі вибрані за багато років, і нові вірші, і об'єднати це в одну книжку під дуже короткою назвою «Я є». І цю книжку я розсилала своїм друзям в надії якось зігріти їх під час тривог, безсонних ночей. Хто міг, читав, хто не міг, чекав. Але, власне, оскільки в цей момент я з дитиною, я її довчала, перебувала за кордоном, то для мене це дуже було важливо бути поряд. Тетяно, у нас сьогодні такий дивний в цьому плані етерний день, що ми згадуємо, хто і як провів, перебував, що відчував, якісь емоції, думки от саме ранку 24 лютого. Скажи, як на тебе і той день, і ці події вплинули? Тобі близька тема українок за кордоном, так? Як ти отим таким незамиленим, тверезим оком, що ти там побачила, що відчула, що пережила, так, позитивні якісь сторони, можливо, якісь негативні, з якими ти зіштовхнулася, от чому варто повчитися, а можливо, чомусь і ми сильні. Я так розумію, що ти повернулася додому, так? І це теж цікаво, чому. Добре, я поясню. Дивіться, коли це все почалося, я дуже добре пам'ятаю розмову з одним моїм товаришем. Ми говорили з приводу можливого вторгнення. Я думаю, я зараз озвучу думку більшості українців. Більшість тих, хто як-не-як знайомий з історією України, розумів, що це... Ну, скажімо, ми не можемо цього запобігти. Рано чи пізно це станеться. Просто наша віра в людяність, вона не дозволяла нам панікувати раніше часу. І якби ніхто
толком не готувався. Ну, з тих, кого я знаю, ніхто не готувався. Ну, була аптечка, були документи, але це все. Тому, коли я зрозуміла, що... точніше так, це було наполегливе прохання моєї родини, що ми так довго боролися за цю дитину, щоб її виростити, не все було так просто. Ви маєте поїхати хоча б на певний час. Були інші плани, я думала, що це буде на 3 дні, я відвезу дитину до кордону. Я на той момент не думала, тому що я збиралася лишатися. Але в якийсь момент я зрозуміла, що я мушу це зробити. І ми опинилися спочатку в Польщі, а тоді ми переїхали в Бельгію. Чому в Бельгію? Тому що коли ми виїжджали з Києва, мене набрав мій однокласник. І сказав, що я кажу тобі, кажу нашим подругам, що вас тут чекають, не зволікайте, на певний час виїдіть, а тоді там буде видно. От. І звісно, що були ілюзії, що перебісяться і заспокояться, але, ну, розумієте, ситуація ускладнювалась, і тоді вже ніхто не тішив себе ніякими надіями. От, що я побачила? Чесно кажучи, мені не хотілося б вкладати сьогодні дуже такі тяжкі спогади. Що я хочу, на чому я хочу наголосити? Не підігравайте російській пропаганді, коли ви кажете... на загал в соцмережах або де-інде, що Європа нічого не робить. Вона, по-перше, утримує у себе мільйони українських матерів і дітей. А хтось має вижити і хтось має зберегти наші покоління, і щоб було кому повертатися, це теж важливо. Ну, для мене, у мене дуже жорстка реакція, коли я таке чую, але я намагаюся не підігрівати це емоційно, тому що ми бачимо, як нашу країну хитають інформаційні вкиди, і як люди, активно включаючись, стають корисними ідіотами. Такого не можна робити категорично. Що я побачила? Бо, знаєте, коли люди, особливо, якщо це для них перший виїзд за кордон, у них дуже багато страхів і стереотипів. Добре, коли людина знає мову. Знову ще один такий меседж. Меседж вчить мову. Принаймні, англійська мова стала для багатьох українців, це, ну, як, знаєте, мовою виживання. І допомогла адаптуватися у світі. І можна по-різному сприймати матерів, громадянок України, які виїхали, от, але при цьому, знаєте, там є величезна проблема. При всій їхній залученості, включеності і дуже сильній підтримці і на рівні держави, і на рівні особистих таких горизонтальних стосунків, сім'ї дуже тепло приймали, дуже оточували, ну, принаймні, наскільки я маю свій досвід, я не буду казати за всі досвіди, я знаю, були різні. Але те, що бачили ми ніколи не могли би подумати, що абсолютно незнайомі люди стануть нам рідними родинами. Приймали в родини, які вже мають по 5 дітей. І вони думали над про те, що вони, це їхній обов'язок, що якщо, не дай Боже, би таке сталося у них, хтось би прийняв їхніх дітей і прихистив. І вони дуже відкриті, дуже щирі і дуже багато допомагали, особливо якщо не знайома мова, то це реально вакуум і дуже велика проблема. Ми були у франкомовному регіоні, і якби не моя
кульгавенька англійська на перших порах, то порозумітися і зрозуміти дуже багато нюансів, які потрібні були для тих же документів адаптації, було б дуже складно і майже неможливо. Тому я дуже вдячна своїй родині, яка відкрила серце, душу і дала нам прихисток. От, попри те, в Європі, в світі дуже багато стереотипів про Україну. І вони відкривають українок як високоосвічених, висококваліфікованих працівників. Українок, які знають багато мов, які мають кілька освіт, які мають тренінги, за плечами багато. Було дуже багато цікавих розмов з приводу комунікації, з приводу всього. Дуже багато таких було, знаєте, взаємодій дуже корисних. Я хочу ще важливе сказати. Були такі розмови з місцевим населенням, коли ми нібито докоряли їм, що чого ж ви чекаєте, чому ви не допомагаєте? А вони кажуть, ми так довго чекали, тому що ми, повірте нам, ми не можемо розрізнити, не могли до цього часу розрізнити вас, українців, від росіян. Ми не розуміємо, якщо люди говорять однією мовою, то чим вони відрізняються? От, і це для мене було дуже таке, скажімо, болюче питання. І я дуже вдячна тим людям із діаспори, які 24 лютого вже вночі стояли під посольством Росії з плакатами, які підбурювали місцевих на допомогу українцям, які закручували все будь-які можливі ініціативи на підтримку українців, речі, прихисток, списки людей, які можуть надати житло, все, що можна було, перекладачі, будь-хто, волонтери. Це була велика заслуга саме нашої української діаспори, і я їм дуже вдячна. Також вони брали участь у різноманітних тренінгах для українок. От я маю досвід взаємодії з громадською організацією «Українські жінки», «Жінки Волині». От, і такий якби напрямок «Українки Волонії». Ми збиралися щотижня на арт-терапію, спілкувалися між собою, ділилися досвідом. Нам відкривали Бельгію, показували її дуже гарні такі досвіди, чого ми мусили би повчитися. Зокрема, знаєте, дуже для себе я відкрила. Я розумію, що це історично склалося. Вони дуже відкриті люди, у них немає проблеми з прийняттям. У нас історично зумовлено так, що у нас ця проблема є. І ми не можемо бути занадто відкритими, маючи дурного сусіда під боком. Але такі, знаєте, ця проблема з прийняттям нам перешкоджає бути ефективним суспільством. Тетяна, ефективно комунікувати. Так. І насправді і тут буде наступне питання, дуже важливе, так і зараз актуальне. Які засади виживання, от життя, так, нашого загалом, от що допоможе вижити, пережити, якими ми маємо бути, спираючись на той досвід, який ми маємо і, наприклад, вами побачений? Я думаю, що ми вже маємо досвід, якби це закладено в нашій генетичній пам'яті. 300-400 років гноблення дали нам своєрідний погляд на життя, своєрідний темперамент і, напевно, якусь життєву мудрість, які вже допомагають нам виживати. Але нам дуже важливо вміти про себе заявляти світові. Це дуже важливо. Цей фронт зараз, не буду казати,
перепрошую, цей напрям. Тут ми дуже поступаємося в російській пропаганді. Нам дуже необхідно бути єдиними і не зважати на інформаційні вкиди. Ми маємо розуміти, що якщо ми українці, то ми українці по всьому світові. І це має бути дійсно дуже така велика мережа. Мережа взаємопідтримки, вона формується, вона наразі вже є. Але над усім треба працювати. Нам потрібно облишити всі ілюзії із холодною головою, напевно, розуміти, що ми можемо зробити тут і зараз, сьогодні, що чим ми можемо допомогти тим, кому ми зобов'язані тим, що ми можемо взагалі ходити і щось робити на рідній землі, якщо є у когось така змога, тому що за кордоном є дуже багато людей, які не знають, чи буде їм куди повертатися. Це насправді дуже велика проблема. І слава українським воїнам, які роблять наразі усе можливе, боронячи землю, повертаючи метр за метром нашу землю, і ніхто не знає, наскільки насправді це затягнеться, скільки це буде тривати. Тому нам треба набиратися терпіння, і ще дуже важливо, нам дійсно треба ставати українцями, тому що люди, які не пройшли національної самоідентифікації, які зависли на стадії малороства, вони не дадуть нам ходу. У нас не буде таких шансів стати незалежними і самодостатніми. Тому що коли наше українство росте із середини, хай для багатьох воно набуте як українська мова. Але саме мова формує світогляд, саме українська історія, українськомовна історія України має значення, тому що історії України, версії історії України ви знаєте скільки. Що ще? Ну, ростити покоління, викликати покоління українців українською мовою. Зараз народ дуже активно включився. Я, повернувшись до Києва, чую дуже багато української мови. В транспорті, в магазинах, в суспільних просторах. І ще я помітила, люди стали тепліші одне до одного і терпілишими. Видно, відчувається взаємопідтримка, і це дуже і дуже радує. Ну, я сподіваюся, що ми будемо тільки посилювати. Тетяна, хочеться закінчити так, творчістю і, звичайно ж, віршами. Тому почитайте щось для нашої публіки, аудиторії. Добре, я, напевно, почну з давнього. Тоді закінчу якимись новішими. Україна. Україна – це вибір. Чи сином землі, чи ніким. Україна – це ми, а не поділ на я і край мене. Україна – це мур, що стоятиме сотні віків. Україна – це світ, невідкритий, тому незбагненний. Україна – це вчинок, це сум відчайдушних вагань, другу – допомогти, а чи досі незнання людині. Хто ще не зрозумів? Україна – це дар, а не дань. Будьмо віддані їй, небезпечній своїй Україні. Україна – це дух, це війною надірвана плоть. Україна – це кров, з найріднішої свіжої рани. Україна – це біль. Біль, який доведеться зборути. І ніяких але ж, бо інакше країни не стане. Україна – це дім,
до якого не стелено шлях. Україна – це Крим, і Донбас, і Полісся, і Карпати. Україна – це мати в обличчях, з обличчям в гірких ручаях. Це маленьке дитя на долонях у тата солдат. Україна – це безмір юнацьким очам осяйним. Це ядучо-тривке відчуття наджорсткої провини. Попіл в грудях батьків. Так вже сталося нам жити із ним. Бо без нього немає ні нас, ані в нас, України. Дякую дуже. Так, це перший. І зараз, мечко, я... Ну, давайте, оскільки ми вже згадували досвід саме переселенський. Знаєте, є така дуже штука підступна у тому, що відчуваєш за кордоном. Ти сам на сам з новинами, так, ти в безпеці. Але кожен свій день ти просто німієш від того, що ти вичитуєш в тих новинах, і у тебе взагалі рушиться світ. І ти розумієш, коли ти тут, що світ рушиться, але не весь. Більшість цього світу стоїть і бореться. От, а коли ми потрапили до Бельгії, нас зустрічають очі. Зелені, сині. П'ятеро пар дитячих, плюс дві собачих. Тома. Нарешті вдома, а чи в гостині? Завтра дізнаємось. Завтра усе позначить. Погляди теплі, ніби пухнасті ковдри, ніби з них кожен довго чекав і скучив. Тішимось, гріємось, дякуємо не гордо і не говоримо поночі про болюче. Нині 3 тижні майже, як ми в дорозі. Чорні 3 тижні спротиву і напруг. Білі 3 тижні в сумнівах і знемозі. Ось ми і вдома, ніби. Спасибі, другу. Ми це змогли. Подужав. Слава Богу. Всі клумаки доїхали. Не пропали. Песики облизали гостей з порогу. Дуже раділи. Тішилися, стрибали. Просто помитися. Ткнутися в подушку носом. Дивне життя лякає, болить, триває. Не помилилися. Боролися з хаосом. Що буде далі? Хто його в біса знає? Буде підтримка. Будуть важкі розмови, будуть борщі, вареники і компоти, будуть лікарні, школи і все по колу. Буде франце і інглиш, і вічне «хто ти?». Множення буде. Як це? Усе на 30. На 37. Невситний зв'язок із дому. Будуть поради. Таню, завжди змирися. Щедрість наразі стримуй, бо невідомо. Будуть листи, нікнейми, дзвінки заочно. Буде добротний одяг із секонд-хенду. Все пережити можна, я знаю точно. Тільки війна скінчилася, епіентно. Будуть агенти впливу на все довкола. Буде єднання віддане, були спинне. Буде родинне коло, велике коло. І звідусюд запрошення у гостину. Пошук коріння, спроби дійти до суті. Острі питання, дивні для вуз дитини, рочків 5, ви тут, бо Владимир Путін йде убивати діток із України? Паузи будуть, довга і не дуже тиша. Стиглі раптові вкиди на кшталт окропу. Ви розлучились? Ви не родина більше, раз поселилися в різних кінцях Європи? Буде бажання втиснути шию в спину. Буде спокійна усмішка та ще праця. Ми, моя пташка, справді з України. Мирна родина, якій незабаром 20. Буде нам над нами сонце і дощі з вітрами. Будуть питальні погляди і дилеми, скаже сусідці наша бельгійська мама. Ці українці – сонце в житті моєму. Будуть зізнання, дивно, та ви змінили і збагатили our way of being. Буде й таке, що просто немає сил. Туга і ступор. Болищі й безнадії,
Будуть Херсон і Харків, і Маріуполь, ще й Миколаїв щемко дивитись в душу. Будуть новини з дому, Борня і Згуба. Буде усе, що я вкарбувати мушу. Хто б міг подумати, що аж до цього дійде, і доля-недоля встелиться, мов, освітом, і на кістлявих руцях моїх сидітимуть щирі, незнані, цікаві домови діти. Буде своїх затятих дужків багато, буде плече і спокій свої з тобою, буде Брюссель, всесвітня квартира НАТО, будуть плакати вигуки, дайте зброю. Березень буде квітень, після жовтень, поряд бельгійці, чуйні, м'які, привітні, і прапорів, піднесених, синьо-жовтих, гордих, безлітних, буде по всьому світу. Я думаю, на цьому варто було ставити паузу, бо вірш довгий. Тетяна, дуже дякуємо за цю розмову, за думки, за вірші, за поезію, за те, що ти робиш і для дітей, і для дорослих, і намагаєшся оцю думку дійсно донести, і свої такі світлі, хороші думки, і той рівень показати навіть закордонним нашим, так, і сусідам, і партнерам. Дякуємо тобі дуже за цей етер. Дякую, дякую вам всім. Перемоги і повернення додому. Тримаємося. Дякую. І у нас на зв'язку була поетеса та волонтерка Тетяна Яровицина. Я думаю, до нових зустрічей. До зустрічі. Все добре.